Усім вітання! З вами, як завжди, компанія Макош. Мене звати Тарас, і сьогодні поговоримо про нестачу кальцію рослин і як її вирішити. Нестача кальцію – одна із найпоширеніших проблем під час вирощування плодово-ягідних та овочевих культур, так як дефіцит даного елемента може призводити до значного зниження врожайності, а саме гірше – втрата якості вирощеної продукції. Зазвичай нестача кальцію проявляється одразу на самих плодах, в період їх формування. Так як даний елемент є маломобільним в рослинному організмі і погано доходить до плодів, або інші фактори, такі як посуха, обмежують його засвоєння рослинами. До прикладу, томати особливо чутливі до нестачі кальцію, дефіцит якого проявляється у вигляді верхівкової гнилі, коли кінчики плодів починають темніти та гнити. У рослин салату та капусти дефіцит проявляється у вигляді деформації листків та пожовтіння країв листя. А головки капусти характеризуються поганою лежкістю під час тривалого зберігання. Плодові дерева, такі як яблуні, можуть страждати від гіркої плямистості плодів, що призводить до втрати товарної якості. Тому, аби запобігти дефіциту кальцію, потрібно використовувати кальцівмісні добрива. Даний вид добрив використовують у фертигацію, вносячи його із поливною водою, а в момент активного наливу плодів комбінують із внесенням його позакоренево. Таким чином, кальцій буде потрапляти на плоди і засвоюватися. У асортименті компанії Макош також є наявне кальцімісне добриво – Вандерліф кальцій 14. Рідке добриво українського виробника Вандер, яке використовують для позакореневого підживлення у нормі 4-6 літрів на гектар та у фертигацію. Добриво містить 14% кальцію, який допомагає швидко та якісно збагатити рослини даним елементом. Під час вирощування у найкритичніші фази росту, особливо в період наливання та дозрівання плодів, завдяки рідкій формі та додатковому місту азоту, магнію, фітогормонів, полісахаридів та прилипача, добриво засвоюється в повному обсязі. А саме головне, добриво підвищує стійкість рослини до грибкових захворювань, посилює насиченість і колір плодів овочів та фруктів, забезпечує збільшення врожаю та покращує якісні показники продукції. Лежкість продовжує термін її зберігання. Тому Вандерліф монокальцій 14 – це швидке рішення, аби побороти та не допустити дефіцит кальцію рослин. А за детальну інформацію на рахунок вартості, наявності та умов доставки, телефонуйте до свого персонального менеджера компанії Макош. Ставте вподобайки, коментуйте відео. До наступної зустрічі!